Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Авторська пісня цікава своєю безпосередністю, індивідуальністю і чистотою почуттів. Саме про неї будемо говорити сьогодні з гостем, який вже у нашій студії. Володимир Кисличний. І Володимир Кисличний – музика, який представляє свій сольний проєкт, завжди грає на гітарі, співає. І сьогодні принесли ще дві пісні, одна з них – прем'єра. Тому з радістю чекаємо, що ж буде. Ну і, звичайно, добрий день, пане Володимире. Добрий день. Будете грати, будете співати сьогодні, і трошки поспілкуємось про те, як же ви прийшли до музичного життя. Отож, з чого все почалось? З удовольствием. Значить, почалось все 8 років, коли осознанно я влюбился в музыку, хотя уже в полмесяца, когда только родился, влюбился в это явление волшебное. Но 8 лет я услышал на кассете группу Агата Кристи у сестры в комнате. И все, в этот момент у меня была мечта когда-то тоже записывать студийные альбомы. І тим, чим я зараз займаюся, ну, тобто, створити сольний проєкт у будущем. Тобто, це музика. Музика, яка весь час супроводжує ваше життя. Які направлення ви для себе обрали? Чи завжди це ваші тексти? А, можливо, хтось вам допомагає їх писати? Чи завжди це ваша музика? Да, значить, це рок-музика, прежде всего, но є синти з різних жанрів. Там блюз, рок-н-рол, синт-поп, альтернатива. Можна перечислять дуже багато. В основном пишу сам музыку и слова, но иногда есть совместные треки, то есть на чьи-то слова я пишу музыку. Працюєте ви зараз над голосом, так? Чи, да. От кажуть, знаєте, як музика авторських пісень, він не обов'язково повинен мати чистий, тонкий там, чи виразний голос. Головне, щоб це передавалося все, от те, що в нього є всередині, його почуття, його думки, щоб вони просто звучали. А як вже, яким голосом, це вже друге і не перше завдання, то як ви до цього ставитесь? Да, я отношусь к тому, чтобы не просто песня звучала красиво, вот голос, музыка, а чтобы эта песня, этот исполнитель оставлял след в памяти, чтобы были ассоциации. Вот есть у людей песни, которые сопровождают всю их жизнь, там песня юности, молодости, это можно так ассоциировать. Чтобы главная песня, чтобы посыл, смысл песни дошел музыкально, вот как угодно, но чтобы он дошел до адресата, до человека. Такий трошки хриплий голос. Часто ми теж чуємо бардів, які, можливо, спеціально, а можливо, просто тому, що в них такий він вже від життя, як то кажуть, так, став таким, то вони з цим нічого не роблять. Вони залишають цей голос і просто співають, хизуються навіть такими нотками. А як у вас? Чи ви, можливо, якось підточуєте його? Да, в последнее время я с голосом стал больше импровизировать и на концертах, и даже когда записываю студийную песню, она вот на студии можно раскрыться, голос больше раскрыть, и поэтому я не боюсь экспериментов, и голос мой может прозвучать по-разному. Ну, цікаво, сьогодні ви покажете, як він може звучати в різних варіаціях, так? Да, завжди наживо? Да, чи у вас є варіанти запису? Всегда я вживую исполняю на концертах, фестивалях, везде, где я выступаю, только вживую. Это... Ну то что, послушаем? Первая ваша композиция, как называется? Песня называется «Линия своя». Новая эмблема на дне не дает ей всплыть коралл. Вот такая схема во мне. Сам себя в тупик загнал. Подожди немного, тебе станет веселей. Принимаешь шутку, все наладится быстрей. Наслаждайся жизнью, нарисуй себя с нуля. Начинаешь бодро, гнется линия своя. Линия
линия твоя, линия своя, линия твоя. Добрые дельфины со мной. Здесь живая сила царит. Я теперь совсем другой. Новая эмблема горит. Подожди немного, тебе станет веселей. Принимаешь шутку, все наладится быстрей. Наслаждайся жизнью, нарисуй себя с нуля. Начинаешь бодро, гнется линия своя. Подожди немного, тебе станет веселей. Принимаешь шутку, все наладится быстрей. Наслаждайся жизнью, нарисуй себя с нуля. Начинаешь бодро, гнется линия своя. Линия твоя, линия своя, линия твоя. Клас! Браво, спасибо. Браво, Володимире. Спасибо. Ну так на позитиві, настільки класна, позитивна пісня, гарний текст. От правда, це те, чого нам зараз не вистачає у нашому повсякденному житті. І настільки широкий діапазон вашого голосу, дуже класно звучить. І ну, я думаю, що глядач таки помітив, що це все наживо, весело і так легко. Скільки ви тренуєтесь для того, щоб видати ось такий результат? Ну, тренуюсь достатньо довго. Сусіди чують. Так, да, звісно. Да. Ну, сусіди одобряють. Вони... Подобається їм. Їм подобається, да, творчество. Поэтому все в порядке с этим. Це дуже добре, що є прихильники, а як вони вас сприймають? Ну, ви такий позитивний просто. Коли люди бачать все в гарному світлі, вони, мабуть, не будуть негативно налаштовані, так? Так і є. Немає якихось таких тем, які ви можете взяти, можливо, там, про наше життя, про те, що вже всім набридло, що так важко і так далі, і так далі. Ну, тобто ви стараєтесь якось знаходити щось краще і підтримувати інших. Так? Да, конечно. Я поддерживаю, и это взамен идет. То есть обратная реакция. Люди, у которых даже, может, день там не заладился, но мы пообщались, и они тоже на позитивной ноте. То есть я стараюсь людей, так сказать, вернуть к жизни, потому что ну, сейчас как бы время непростое для всех, поэтому песнями, музыкой. Підтримка, це дуже важливо. Як вас сприймають на вулиці? Чи часто ви виходите в публічні місця? Зараз це так популярно, модно, да, і конечно. Багато музик, просто, які вміють класно грати, і не просто там, щоб стояти на вулиці, а це вже якісь центри, наприклад, торгівельні, чи це якісь скупчення, де багато людей, навіть я бачила, коли там не просто в переходах, а коли це вже якісь офісні приміщення і теж влаштовуються отакі зустрічі з музикантами, люди просто працюючи можуть послухати таку класну музику. Чи вдоволось вам так працювати? Наскільки це вас надихає на творчість, на нові, можливо, якісь звершення? Это очень вдохновляет. Я люблю
выступать в разных местах, не только вот в заведениях, которые официальные концерты, там, фестивали. Я вот, вы перечисляли, там, центр, там, улица. Я уличный музыкант, я играю и в переходах, и могу в центре, и на набережной выйти поиграть. Мне нравится, потому что публика совершенно разная. У каждого нравится репертуар разной песни. А підходять, замовляють. Ну, конечно. Що ти, мурку мені там зіграй, чи що, і так? Такое тоже бывает, конечно. Підходять, буквально замовляють. Недавно даже заказывали. Да. Ну, це ж, а як же без цього, звичайно? А як ви ставитесь до людей, які можуть замовити щось на свій розсуд, а вам не подобається такий репертуар? Чи будете виконувати? Если у меня есть в репертуаре эта песня, то даже если мне не нравится, я уважаю слушателя, тот человек, который просит, я для него исполню. Даже mm-hmm. если мне не так по нраву то, что человек хочет услышать. Mm-hmm. А сколько взагалі пісень в вашем репертуаре? Если брать авторские песни, то их около 40. Это 4 альбома, плюс уже новые написанные. А если брать кавера, известные какие-то хиты там, ну, разные. Ну, безліч може бути, їх, так? Тобто може бути где-то більше 200 даже. Все, що завгодно, можете зіграти. Ну, практически, да. Ну, большую часть, да. Известные все хиты, которые люди любят, рады услышать. Угу. То, конечно, я исполняю много лет. У меня там несколько папочек с песнями, тетрадок, песенники. Угу. Я их собираю с годами, и они обновляются постоянно. Я на месте не стою, разучиваю что-то новое, чтобы не одно и то же петь, а чтобы там те же гурт «Антитіла», там, там, де ми є, пісня. От я смотрю і на нові якісь інтересні творіння. Угу. От, поэтому, ось тут гітара і, в принципі, ну, декілька акордів і все, вже якесь інше звучання. Чи ви можете, от я бачила, що в цій, наприклад, композиції ви багато чого, там, програші, наприклад, використовуєте, якісь свої, якісь вставки, якісь десь там цікаві елементи, щоб музика ще звучала, не просто голосом працюєте, ще й музикою. Так, так от, з приводу акомпанементу, як саме, лише гітара, чи можете ще щось взяти з собою, чи бувають ще у вас бек, вокалісти, кого ще берете до себе, чи вже тільки ви сам, сольний проєкт і все? Да, сольный проект – это прежде всего я сам. Я выступаю и в разных вариантах в акустике, но в основном это электроакустика и подклад инструментальный, в котором, то есть минусовка, звучит барабанные партии, бас, клавишные, скрипки, виолончели, флейты. То есть сольный проект изначально – это я сам, но я иногда привлекаю сессионных музыкантов. То есть угу. это и ударники, и гитаристы, и бас-гитаристы. Уже такое было на разных фестивалях, я практиковал. Поэтому у меня независимый такой свободный сольный проект. То есть угу. я как хочу, в любом формате выступаю. Но в основном, конечно же, это сам изначально. Це легко, це вивільняє емоції. І, можливо, якщо щось там десь у вас в житті сталося, якась неприємність, то як? Музика рятує? Очень, она лечит. Прежде всего, кстати, от всех, так сказать, каких проблем, либо еще что-то побольше, лечит в первую очередь музыка. Вот, угу. Это самое главное лекарство. Вот. Ну и хочется, звичайно, почути ту песню, яку ви хотіли заспівати для нас. Так? С удовольствием. Прем'єра? Да, это премьера, свежая песенка. С задоволенням. Ми дуже раді, що саме сьогодні вона буде звучати. Угу. Так, тому з задоволенням послухаємо. Як називається? Песня називається «Солнце». Солнце. Да. Оптимистичная песня. Ну, слухаем. Для всех. Итак. Разве вам не надоело сходить с ума, прятаться в своих окнах до утра? Разве вы не мечтали вскрикнуть «Ура!» И чтобы нам всем светило солнце всегда, свет лучей горячего диска. Согревает людей наша победа так близко. И
действуй скорей. Сколько еще будем биться? Вопрос открыт. Хватит опять на всех злиться. Рекорд побит. Где же ты, свет в тоннеле? Тот, который в конце, когда наконец-то увидел улыбки на нашем лице. Свет лучей горячего диска. Согревает людей наша победа так близко. Действуй скорей. Теперь мы счастливы, мечтать и знать, жить с удовольствием вместе, а не существовать. Вот и развязка конфликта. Мы пришли побеждать, и солнце нам будет путь освещать. Свет лучей горячего диска. Согревает людей наша победа так близко. Действуй скорей. Действуй скорей! Действуй скорей! Действуйте все! Клас! Володимир Кисличний своїм авторським проєктом і пісня «Сонце» просто чудова. Така життєдайна сила, енергія прозвучала, і справді ваші пісні надихають. Це точно. Просто в студії зараз настрій піднявся, і мені здається, що там люди поза екраном теж відчули весь такий запал, енергію, і хочеться щось робити, щось творити, так, здійснювати якісь, можливо, задуми, плани, все, щоб здійснювалось. І, ну, насправді, такий позитив, він потрібен. Особливо зараз, можливо, тоді, коли, можливо, десь щось не складається, можливо, тоді, коли якісь є проблеми, негативи, негаразди, а тут все звучить так, як потрібно. Ну і наостанок хочеться почути від вас якісь, можливо, життєдайні, стверджувальні такі поради для людей, які ще залишаються, знаєте, от в такому застійному періоді карантин. Мені здається, що карантин таки спонукав до написання таких слів. Так, таких, да, текстів. Це правда, да. Тому що я так почула, що люди скільки ж можна вже сиділи в своїх будинках, так, а тепер треба нарешті вийти, побачити сонце, побачити світло в своїх очах, так. Обязательно, і, да. І щоб все було добре. Ну то що, які ваші слова наостанок? Да, дорогі телезрителі, желаю, щоб ви действительно, сейчас такая красота на улице, выбрались с квартир, с домов и были дружнее, сплоченнее и занимались любимым делом. Вот максимально тем, что у вас лучше всего получается. И тогда вы будете по-настоящему счастливыми людьми.
Володимир Кислич, на цьому завершимо. Дуже дякуємо вам, що прийшли сьогодні до нашої студії. Справді, такі класні сольні проекти, які вже були звучали сьогодні в нашій студії. Дві пісні, і їх багато, у вас більше 40. Так, хочеться, щоб всі такі пісні подобалися глядачам. Ну, тут і слухачам, я впевнена, що не може бути інакше. І хочеться так вам побажати залишатися ось на тій хвилі, яка є у вас, на хвилі позитиву, на хвилі такій стверджувальній. І ви теж допомагаєте людям, допомагаєте їм розкритись, побачити щось нове, побачити світло. І це дуже добре, це так надихає. Тому всього вам найкращого, сил побільше, бережіть себе. І, звичайно ж, будемо слухати ваші пісні і чекати нових сольних проєктів. А ми зустрінемось з вами за декілька хвилин. Спасибо.